танки, бойові машини піхоти, артилерійські установки, зенітно-ракетні комплекси, авіація і безпілотники. Українська армія отримала партію військової техніки і озброєння. Сертифікати керівникам підрозділів вручив президент та Верховний головнокомандувач Петро Порошенко. Зазначив, Україна вже розширила можливості для свого захисту на основних напрямках можливого удару російського агресора. Сьогодні ми бачимо, що українська армія наростила свій потенціал. Українська армія є гарантом української незалежності. Ми здатні себе захистити, ми маємо для цього абсолютно все необхідне. І ще одне дуже важливе. На сьогоднішній день ми різко скоротили можливий вплив Російської Федерації на ситуацію всередині України.